Тема мого виступу звучить, може, не досить сучасно, тому що це стародавній такий вид бібліотечно-бібліографічної роботи, як консультації. Чому я звернулася до цієї теми, я трошечки поясню. І буду просити вас брати участь у моєму виступі, тому що вся наступна презентація, вона складається із одних запитань. Тому я прошу долучитися до мого виступу усіх, хто забажає поспілкуватися. Чому взяла тему консультаційна діяльність, причому бібліотекаря-бібліограф, тому що більшість із нас, хто має фахову освіту, має у дипломі саме такий запис – бібліотекар-бібліограф. Так, як завжди, вступне слово, тому що всі ми знаємо той широкий доступ до інформації, який сьогодні існує в нашому сучасному світі, це з одного боку знижує роль посередників, в тому числі бібліографів і бібліотекарів у наданні доступу до інформації, а з іншого боку та неконтрольована перенасиченість інформаційних потоків, як ми розуміємо, на сьогоднішній день потребує вирішення проблем взаємовідносин між усіма учасниками інформаційної комунікації і тими, хто інформацію виробляє, і тими, хто її розповсюджує, і тими, хто її зберігає і надає у користування. Перше моє запитання, яке у мене виникло, завжди у всіх науках звертаються до історії питання. А як все було і які саме шляхи привели до сучасного стану? Моє запитання звучить так. Чи в повному обсязі задовольняла консультаційна робота бібліотекаря-бібліографа до появи IT-технологій, тобто тих комунікацій, які ми зараз маємо у сучасному світі? Я знаю, що багато хто з вас у соціальних мережах бачив дуже симпатичну карикатурку, в якій було намальовано бібліотекаря, який сидить за столом. До нього звертається читач, а у відповідь отримує таке: «Я вам не екстрасенс», щоб знати, що вам потрібно. Тобто, десь 80-90-ті роки робота бібліотекаря у великих бібліотеках, у більшості, зводилась до такої суто технічної роботи. Отримати замовлення, віддати книжку. І дуже невеличка група професійних фахівців, бібліографів, які могли надавати справжні консультації науковцям в університетській спільноті. Сьогодні така ситуація не просто не може задовольняти. Ми знаємо, що сьогодні така ситуація призвела до того, що величезна кількість бібліотек отримала таку реалію, як скорочення штатів. Чому? Тому що, зрозуміло, більшість із тих працівників, які працювали в бібліотеці, мабуть, уже не представляли для бібліотеки, а тим більше для університетської спільноти, якоїсь цінності. Тому я звертаюся до своїх колег із запитанням. Чи дійсно така ситуація? Чи може мій висновок неправильний? Ну і 90-ті роки, початок 2000-х, поява IT-технологій, серйозне впровадження в роботу бібліотеки цих технологій, електронні каталоги, пізніше електронні бібліотеки.
Чи повною мірою справдились очікування користувачів? Поява таких можливостей, які надавав інтернет і всі сучасні технології, привело до того, що більшість наших користувачів, особливо користувачів продвинутих, відмовились від послуг власних бібліотек. З надією на те, що все, що в інформаційних потоках зможуть знайти науковці, все це тепер є в інтернет. Запитання, чи справдились очікування користувачів? Я вам хочу сказати, більшість із користувачів впевнені в тому, що так. Впевнені в тому, що так. І, мабуть, у цьому є деяка правда життя. Я звертаюсь до колег. А ви згодні з цим? Ні, категорично. Категорично. Дякую. Дякую. І це правда. Тому перед нами, перед бібліотекарями, безумовно постає запитання. А чого ж у сучасному інформаційному світі, чого бояться бібліотекарі? І що викликає той спротив у бібліотекарів, особливо бібліотекарів професіоналів, які отримали свою освіту професійну давно і стоять на таких конкретних засадах, що кращих професіоналів, ніж ми, немає. Але чого бояться? Я запитую вас, і все-таки прошу долучитися до моєї доповіді і сказати. От ваші співробітники, я звертаюсь до, в першу чергу до директорів, до менеджерів, власне, до завідувачів відділу, але в бібліотеках працюють бібліотекарі, бібліографи. Ви відчуваєте їхні страхи? Так. Чого саме вони бояться? Прошу. І банальних запросів. Так. Тобто просто приймався. Так. Сказав, не банальних. Тут я з вами більше погоджуюсь. Тому що більшість, на жаль, з мого досвіду особистого, більшість бібліотекарів якраз боїться не банальних запитів. І особливо тих запитів, для виконання яких потребується знання уже не просто свого власного фонду і свого власного довідкового апарату, а потребується знання того, що є у мережі. І розуміння, і навіть знання того, як користуватися передплаченими базами даних або тими базами даних, до яких ми отримуємо тестові доступи. І бібліотекарі, може у якихось бібліотеках це інтуїтивно якось відбувається і навчаються бібліотекарі відразу і з охотою всьому, але, на жаль, із мого особистого досвіду це не зовсім так. І звідси виникає запитання. Що може запропонувати сьогодні бібліотека задля того, щоб підтвердити свою потрібність користувачам, задля того, щоб вся університетська спільнота кивнула головою і сказала таки, да, не треба бібліотеку анулювати або залишати її просто як таку історичну деталь у розвитку університету, а все-таки може вона потрібна університетській спільноті, і науковій, і освітній. Що може запропонувати бібліотека? Безумовно, консультаційні роботи. Але ці консультаційні роботи повинні бути зовсім іншого рівня.
Ну і які ж форми консультаційної роботи слід опановувати сучасним бібліотекарям-бібліографам? Знову запитую вас, як бібліотекарів університетської спільноти, скажіть, будь ласка, з якими такими, може, запитами ви стикнулися, ну, мало того, що нетрадиційними, а які очікували від нас науковці, наші користувачі, да і студенти також. Студенти також, навіть студенти старших курсів, магістри, з якими бібліотека на своєму рівні, навіть професійному, не впоралася відразу. А потім, аналізуючи відмову, подумала, а все-таки це ж можна було зробити, але трошечки іншим шляхом. Чи стикалися, колеги, шановні, ви з такими проблемами? Ваші співробітники, не ви особисто, я не звертаюсь в даному випадку, ну, особисто до кожного з вас, а звертаюсь до вас як до адміністраторів, да, тих працівників, які працюють у вашому полі, вашої бібліотеки. Ні, не розбудили. Добре. Безумовно, та, ті запити, які користувачі хотіли би, відповіді на які хотіли би користувачі отримати, в більшій своїй мірі все-таки знаходяться у площині електронних інформаційних ресурсів. І ті види консультаційної роботи, які би хотілося показати і представити бібліотекарям і навчити їх, по-перше, їх потрібно визначити. І по-друге, дізнатися, а як же вчити цьому нашого сучасного бібліотекаря? Чи все-таки залишати надію на те, що вони це будуть опановувати самі? Я розумію стару, я сама завжди своїм працівникам, коли вони кажуть мені у відповідь на те, що, ну, на мої зауваження, що вони недостатньо добре, недостатньо глибоко працюють з читачем, як консультанти, відповідь звучить така: «Пусть мене научать». І мені весь час згадується старий віршик з радянських часів, «Я би в льотчики пішов». Пусть мене научать. В сучасному світі, безумовно, це не так. Але нам, як адміністраторам, зрозуміло, що більшість працівників у бібліотеках, ми не дуже щасливі ті бібліотекарі, які можуть справді отак за своїми такими баченнями підібрати команду. Але у більшості випадків, ну, директори бібліотек мають ту команду, яку мають. І все-таки потрібно якимось чином працювати із тим пластом людей, які, може, і не розуміють, що їм самим потрібно якось рухатись. Може, їх на це потрібно спонукати? Значить, потрібно шукати якісь форми того, яким чином їх вчити і яким чином їх мотивувати до цього навчання. Що може бути самим серйозним мотиватором для того, щоб вони цьому навчалися і опановували нові форми консультаційної роботи. І наступне запитання, яке я поставила перед собою, перед всіма нами, а чи варто відслідковувати це, до речі, запитання, і до нашого методичного центру, і чи варто відслідковувати ці нові форми консультаційних послуг задля обліку нашої роботи. Тому що у сучасних формах облікових бібліотека виглядає не досить представительськи, я не знаю, як сказати правильно, да, представницькі, да, і не досить захищеною,
перед чиновниками в тому плані, чи потрібна вона. Отже, постає питання, як оцінювати значення бібліотечних сервісів. Потрібно, на мій погляд, все-таки відслідковувати ці нові форми, можу визначати, як оцінювати їх кількісно, для того, щоб представляти звітність про нашу роботу, або, може, постане питання і відмови від якихось сервісів, може, це не раціонально для університетської спільноти, і може не раціонально зовсім нас утримувати як тих самих професіоналів, на підготовку яких потребуються якісь засоби, якісь кошти матеріальні і так далі. І постає основне питання, а чи захоче суспільство або окремо взяті спільноти утримувати бібліотекарів? Монетизується якось їх робота? Чи все-таки ми кожного дня повинні доводити те, що наша робота – це робота на майбутнє, і не все можна оцінювати отаким чином? От такі запитання, які я поставила перед собою, як перед директором бібліотеки. Я думаю, мені здається так, що більшість із директорів бібліотек перед собою ставили аналогічні запитання. І чи є на них відповіді правильні і однозначні, я сказати не можу. У досвіді своєї роботи, безумовно, ми шукаємо, ми відслідковуємо нові форми, ми намагаємось робити дійсно нові переліки тих послуг, які роблять бібліотекарі. Саме для того, щоб потім наприкінці проаналізувати їх і зробити висновок, чи вартує це тих зусиль, які покладає бібліотека для того, щоб... Чи представляємо ми інтерес для університетської спільноти, може ми є якимись посередниками уже не просто між якоюсь інформацією і користувачами інформації. Іноді здається, що ми виявляємося якимись посередниками між науковцями, які є з прогресивними поглядами, які продвинуті, які вміють самостійно організувати свою наукову роботу в інформаційному полі, і тими науковцями, які ще тільки стараються, які ще тільки прагнуть довести те, що вони належать до наукової спільноти. І чи можемо ми в даному випадку робити такого рівня консультації науковцям, яких вони потребують? От такі мої запитання. Я дякую вам за увагу. Ну і авансом дякую за допомогу у пошуку відповідей на ті запитання, які я поставила.